Львів'яни – революціонери, а не варвари. Десятки містян прийшли під приміщення прокуратури, щоб прибрати сміття та залишки тисяч документів, які згоріли тут у ніч захоплення будівлі. Майже сотня львів'ян прийшла на своєрідну революційну толоку із мітлами, лопатами та мішками для сміття. До окремих поліетиленових пакетів збирають те, що залишилося від секретних документів. Документи окремо в інший пакет. Чому? Не знаю, напевно, буде щось розслідувати. Документи не повинні зникнути, це все-таки якісь кримінальні справи і не знаю, можливо, це взагалі була якась провокація, щоб повикидати документи. Та не минуло й 15 хвилин, відколи активісти розпочали прибирання, до них вийшла слідча група. Молоді люди щось записували, проте не представилися і від коментарів утрималися. Опис робить прокуратура, от, слідчі дії йдуть. Можу знати, що слідчі дії ви проводите. Ви перешкоджаєте проведення слідчих дій. Я запитався, я просто маю право запитатися. Ви маєте право перешкоджати проведення слідчих дій? А що, запитання це є перешкоджання? Да, ми робимо. А хто ви є? Я не маю вам представлятися. Активісти такі дії працівників прокуратури пояснюють так. Слідча оперативна група сказала, щоб ми поки що зупинили прибирання, вони проведуть тут свої всі дії, і тоді ми зможемо прибирати. Ми прибираємо сьогодні тільки ззовні, ми всередину не заходимо. От, відповідно, прийшли слідчі, щось записали і зникли в невідомому напрямку. Як ми бачимо, ворушитися почали тільки в той момент, коли громадськість почала щось робити. Тобто, як завжди, громадськість в нашій країні повинна пхати якісь державні структури, щоб вони виконували свою роботу. Ситуація із знищеними документами – велика проблема, заявив міський голова Львова Андрій Садовий. З прокурором сьогодні спілкувався, в нього було хвилювання стосовно прибирання біля прокуратури, тому що там винесені з прокуратури певні документи, які були спалені, і мова стосується дуже багатьох випадків, в тому числі важких кримінальних злочинів. І треба до цього з розумінням підходити. Тому що, якщо це все знищити, а що тоді? Тоді злочинці будуть, знаєте, ходити, розгулювати по місту і будуть щасливі. Нагадаємо, в ніч на 19 лютого у Львові радикально налаштовані люди захопили приміщення прокуратури. Ірина Мочульська, Віталій Дмитерко. Тема дня.